Святослав укладає мир з греками та повертається до Києва. Смерть Святослава Направив Святослав послів до грецького царя, кажучи так Хочу мати з тобою твердий мир і любов. Цар же, почувши те, зрадів і послав йому дарів більше, як до того. Святослав узяв дари і став думати з дружиною своєю. Якщо не укладемо миру з царем і довідається цар, що нас мало, то придуть греки і обложать нас у стінах міста. А руська земля далеко, печеніги з нами у війні і хто нам допоможе. Укладемо ж мир з царем. вони ж бо присяглися платити нам данину, того і досить нам. Якщо ж перестануть нам платити данину, то знову з Русі, зібравши велике військо, підемо на царгород. Люба була дружиниця промова Святослава, і послали найкращих мужів до грецького царя. Наступного дня ранком цар покликав їх і сказав Хай говорять посли руські, і звелів писареві записувати на Хартію все, що передав Святослав. І почали посли говорити, а писар записувати. І було сказано так. Я Святослав, князь Руський, як клявся, так і підтверджую договором цим свою клятву. Хочу разом з усіма боярами та підданими мені руськими і іншими мати мир і правдиву любов з великим царем грецьким і з усіма людьми, і ніколи не буду замишляти на країну вашу і не буду збирати війська ні на землю грецьку, ні на Корсунську, ні на болгарську. І якщо хто інше замислить супроти країни вашої, то я йому буду ворогом і буду воювати з ним, як уже клявся я грецьким царям. А за мною бояри і уся Русь та збережемо правдивий мир. Якщо ж ми не дотримаємось чогось із сказаного, то хай буду я і ті, хто за мною і піді мною, хай будемо прокляті від Бога, у якого віруємо, перуна та волоса, Бог худоби, і хай будемо жовті, як золото, і своїми мечами посічені будемо. Не сумнівайтесь у правді того, що ми сказали вам нині, і записали на Хартії цій і скріпили своїми печатками. Уклавши мир з греками, Святослав замислив повернутися в Київ, бо він побачив, що в нього мало дружини, і сказав собі Коли б хто не спокусився вбити дружину мою і мене якими б небудь хитрощами, адже багато воїнів було вбито в боях. І він промовив піду на Русь. Приведуще дружину. Зібрався Святослав і поплив на човнах до порогів і сказав йому воєвода, батько його Свенальд, обіди, князю, пороги на конях, бо стоять коло порогів печеніги. Та не послухав його Святослав і поплив далі човнами, а Переяслівці послали до печеніїв сказати Ось іде мимо вас на Русь Святослав з невеликою дружиною, забравши в греків багато добра і полонених без ліку. Почувши про те, печеніги заступили пороги. І вийшов Святослав до порогів, і не можна було їх пройти, бо вже почало нести кригу. Зупинився Святослав зимувати в Білобережжі, та не стало в них харчів, і був голод великий, платили по пів гривні за конячу голову. Тут перезимував Святослав. У літо 972 го коли настала весна, поплив Святослав через пороги і напав на нього куря князь Печеніський, убили Святослава, узяли і зробили чашу з його череба, обкувавши його, і пили з черепа печеніги. Свенальдже же врятувався і повернувся до Києва. А всіх літ князювання Святослава було 28.